Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні 6 червня, понеділок, це 830-й день анексії Криму. Ізмаїла Мустафаєва, затриманого напередодні в селі Красний Мак за звинувачення у причетності до незаконної вирубки лісу, відпустили під підписку про невиїзд. У неділю в його будинку провели обшук, після чого Мустафаєва затримали. Приводом для обшуку стала справа 2012 року. У той час Мустафаєв працював лісником. Нібито на його ділянці незаконно вирубували дерева. Справу закрили в тому ж 2012 році. Задержан в 7 утра, в 7:30 начался обыск, завершился в 9 часов. Задержан Мустафаев Исмаил Серверович, 62-го года рождения. Задержали под предлогом того, что якобы там была незаконная вырубка леса. Где-то было давно-давно, в 2012 году. Дело было открыто, оно закрыто, и вроде бы все прям. И тем более это не его участок был леса, он лесник в прошлом. Приехали много людей. Машина ОМОНа КамАЗ, потом еще эти «Газели» и прочее. В общем, около 30 получается человек. Маски, автоматы, как обычно, обыск, искали какую-то литературу. Почитаете, пытаются обычный человек там ходит по пятницам на нас. 3 бензопилы, описали там, не знаю, там хозяйство его, пока вот все, что взяли. Литературы, понятного, никакой не было такой. Быть не могло, он как бы не относится никаким ни группам. Было жестко, они запрещали говорить в доме на своем языке, на крымстарском. Непонятно были команды, то лечь, то там сесть, по-всякому. Ну, наручники не одевали, но как бы там ни было, все это было достаточно грубо и некорректно. Завтра в Криму судитимуть кримських татар. О 10-й годині в Судакському міському окупаційному суді продовжиться розгляд справ Аблякіма Аблякімова, Сейтмамута Сейтумерова, Енвера Чавуша і Аліма Муслядінова. Цьогоріч, 18 травня, вони проїхалися містом з кримсько-татарськими прапорами. Їх звинувачують у несанкціонованому мітингу. Також завтра о 14-й годині у Київському районному суді окупованого Сімферополя почнеться судове засідання щодо продовження арешту Мусліму Алієву, Енверу Бекірову, Вадиму Сіроку та Емір Усіну Куку. Їх звинувачують у причетності до забороненої в Росії партії Хізбут-Тахрір. 11 і 12 лютого російські силовики провели ряд обшуків і затримань в будинках кримських татар. А загалом затримали 14 осіб, 4 з них заарештували. Серед них член контактної групи з прав людини з Ялти Емір Усін Куку, мешканець Ялтинського регіону Енвер Бекіров, мешканець Алуштинського району Муслім Алієв і ялтинець Вадим Сірук. Кримські поліцейські затримали депутата Алуштинської окупаційної міськради за організацію несанкціонованого мітингу. Павло Степанченко організував збір громадян проти забудови набережної. Поліцейські звинуватили його в порушенні російського законодавства. Близько півсотні алуштинців розігнали, а депутата затримали. Порядок був, Володька. Мне сотрудники правоохранительных органов сообщили о том, что митинг запрещен, при этом не предоставили мне документов. Но, тем не менее, не будем с ними ругаться, пускай послушают нашу встречу, да, может быть, тоже примут правильное решение, что милиция с народом, полиция. Получается, вы совершаете нарушение 54-го федерального закона о собрании общественных митингов. Вы превышаете свои полномочия. Я вам разъясняю ваш... Не надо мне разъяснять. А люди хотят общаться. Дайте народу сказать, что вы его боитесь-то. Пожалуйста, я прошу вас пройти со мной. Я никуда не пойду с вами. Будьте любезны. Зачем мне куда-то с вами идти? Угомонитесь вы, кто идет? Я никуда не хочу. Бери свою руку. Отойдите. Отойдите. Все в сторону. Отойдите. Вы не имеете права. Отойдите в сторону. Безобразие, свобода слова, где Смотрите, Саня! Незаконно, ни за что! Все на камере есть, незаконно и ни за что! Что это за безобразие? Парень, что вы творите? Девочки, давайте все напишем на Что, мне начинают угрожать и бить меня? Мне по ноге мне бьет ногами своими. Телефон забрал, бьет ногами меня. Как же вам не стыдно? А как же вам не стыдно? Вы что творите? А? Милиция называется, вместо того, чтобы людям
помогать. Вы что творите? Вы что не видите, что на набережной творится, а? Стражи города. Вы что, вы не видите, что на набережной творится? К нам никто не хочет ехать. У вас совести нет. Человек вызван в городдел для Правильно, ну, а встреча с депутатом, это можно проводить? Після 7-годинного затримання Павла Степанченка відпустили. У 2014-му Павло Степанченко був у дружині по обороні Криму, а також був першим секретарем Алуштинського міського комітету Комуністичної партії України. В інтернеті з'явилися уривки його виступу 2014 року на російських телеканалах. В ефірах дворічної давнини Степанченко розповідає про напад правого сектора на кримську землю і про захист кримчан Росією. Повалили на пол, стали меня ногами как бы вбивать под сиденье. Вот несколько раз ударили по левой ноге, значит, ударили по яйцам один раз, значит, затем привезли сюда, не давали мне позвонить адвокату, значит, через 3 часа мне удалось связаться с присутствующим на данном мероприятии, они позвонили адвокату, адвокат приехал, значит, он меня проконсультировал. Значит, затем следующее было нарушение. Меня удерживали более 3 часов. Меня удерживали 7 часов. Значит, мне удалось позвонить в дежурную часть 102, сообщить о том, что меня удерживают более 3 часов. Значит, ну и не прошло 10 минут, прибегает один из руководителей данного отдела с криками: как вы допустили, что у него в кармане есть телефон. На мой комментарий: а где мой телефон, должен быть в вашем кармане. Он говорит: ты мне здесь еще поговори. Всячески угрожали мне влепить 318 статья Уголовного кодекса и так далее. Всю меня одежду разорвали. Вот я сейчас покажу, что произошло. Вот, ну, вот новый пинжак был, ну суть не в этом. Вот что от пинжака осталось. Вот джинсы порвали, здесь кое-как ремень слепил, чтобы штаны не спали. Вот, в общем, так. Есть кровоподтеки на спине. Главная цель — это недопущение, да, вот правого сектора на нашу землю крымскую. И вот они с дубинами, с оружием даже, а вы как организуете? Нет, мы пошли законным путем правовым. Мы, значит, с милицией совместно, 1 милиционер, 4 дружинника, да, и таких патрулей несколько по городу, и мы круглые сутки, значит, да, ездим на автомобилях и, значит, ходим, да, и патрулируем, чтобы не было... Я знаю, вы даже свой автомобиль отдали в эти дружины. Знали то, что за наше, скажем так, за нами стоит Россия, большое государство, которое не даст в обиду русских, потому что русские не имеют права, значит, бросать русских. И сейчас Россия показала то, что мы едины. Вы поймите, правильно, крымчан, нам идти уже дальше некуда. Дальше Крыма это море. Нам надо спасаться от той вакханалии и вандализма, который засел в Киеве. Цель, которую мы перед собой ставили, это обеспечение порядка, да, чтобы те события, которые мы видели в Киеве, что творят эти сатанисты, да, бьют, убивают, чтобы, скажем так, эти события не перекинулись на Киев, на Крым, да. У Судаку оштрафували на 5 тисяч рублів за виноградні листя. Газдині пішли до найближчих виноградників, аби зібрати листя для кримсько-татарських голубців – сарма. Зібрали небагато, але отримали штраф від окупаційної адміністрації, бо начебто нанесли невиправної шкоди радгоспу. Про цей випадок написала у Фейсбук політолог Лінора Дюльбер. Вона провела аналогію між радянським законом про 3 колоски і ситуацією із виноградним листям. У Криму зливи призвели до виходу річок з берегів. На півострові попередні тижні йшли проливні дощі. Зливова каналізація та комунальні служби не пораються. Кримчани в соцмережах публікують фотографії та відеоролики, на яких видно затоплені вулиці, міст і цілі села. Річка Шелєн у Судакському регіоні вийшла з берегів. Город весь в заплыв ушел. Жертвою непогоди стали мешканці Джанкою. Через зливи у місті відключили електроенергію. Мешканці скаржаться. Повінь затопила городи та підвали, затоплені 40 придомових ділянок та 11 будинків. До 2 где-то минут
за 15 до 2 начался дождь. Потом минут 10 третьего начался ливень. Мы стали звонить, стали беспокоиться, думали, сейчас уже будет затапливать. Вот, приняли наш звонок, обещали, значит, с 8. Приехали в 9 часу, поставили насос, потом позвонили им откуда-то руководители переставить насос в следующий дом, то есть по переулку Продольный 7. Там была в доме вода уже больше, чем у нас. Вот. После того, как у них выкачали, вот час назад к нам пришли уже. Выкачивает, уже сантиметров 10 упало. Было больше. Сьогодні вночі та завтра вранці в Криму очікуються сильні дощі, грози, град, шквальний вітер зі швидкістю 18-23 метри на секунду. За повідомленням Кримського управління МНС Росії, на завтра оголошено штормове попередження. У Києві помолилися за дітей, жертв агресії та військових конфліктів. Під аркою Дружби народів зібралися представники Сирії, Палестини, України та кримських татар. Для спільної молитви українські мусульмани прийшли родинами. محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم غفر للمؤمنين والمؤمنات Помолитися за дітей, що постраждали від конфліктів, зібралися мусульмани Києва. Ісмаїл Кадін на молебень прийшов разом з дітьми. Розповідає, просив у Всевишнього миру на землі. В День защиты детей хотелось бы вспоминать детей по всему миру, помолиться, читать дуа за них и просим у Всевышнего, чтобы мир и согласие царились на всей земле. И, конечно же, прежде всего, чтобы мир и процветание было на Украине, и чтобы наши мусульмане в Крыму и повсюду жили в мире и спокойствии. Поэтому мы считаем как долг перед ним, перед детьми, читать молитву и дуа за них. И дай Аллах, чтобы наши дуа были приняты. Щорічно під час конфліктів у всьому світі страждають і гинуть сотні невинних дітей. Муфтій Саїд Ісмаїлов вважає, що в першу чергу це вина дорослих. Наша молитва і наше нагадування для дорослих, в першу чергу для дорослих, що через їхні гріхи та помилки страждають невинні маленькі люди, що не можуть захистити самі себе, вони гинуть, вони залишаються без батьків, без своїх домів. І ця проблема, вона мусить торкатися кожного відповідального дорослого. За останні 2 роки все більше маленьких українців страждають від агресії Росії. В когось батьків забирає війна на сході України, а в інших забирає батьків окупаційна влада Криму. В Крыму, на нашей родине, также страдают дети. Остаются без отцов, которых похищают, которых теряют. И все это делает Россия. Россия, которая оккупировала нашу родную землю. Цього року Міжнародний день невинних дітей, жертв агресії, пройшов напередодні Рамадану, місяця добра і співчуття. Ісмаїл Газіїв, Едем Сітаров, Заман, АТР. У Києві напередодні Дня журналіста українські кореспонденти, які працюють на війні, нагороджували військових медаллю за довіру. Достойних визначили шляхом голосування. Це ті, хто не лише допомагав у зйомці сюжетів, а й ті, хто не раз рятував журналістам життя. Детальніше в сюжеті. Никого ничего не задело. Ми шукали спосіб, як подякувати людям, які так багато для нас зробили, завдяки яким ми живі і завдяки яким ми могли робити свою роботу. Нагороду за довіру придумали та випустили самі кореспонденти, які працюють на війні. Це нагрудний знак із зображенням тризуба, стилізованого під перо, та державного прапора. Зворотній бік медалі – символічне рукостискання, як символ співпраці між журналістами та військовими. У нижній частині – напис «За довіру». Адже саме на довірі базуються стосунки між бійцями на передовій та кореспондентами. Ми маємо довіряти військовим, що вони нам дійсно кажуть правду. Військові мають довіряти нам, що ми не покажемо зайвого в плані для ворога. Далі за систематичну, підкреслюю, систематичну співпрацю з пресою. Тому що допомагати, а не заважати – це вже багато. Тому що знаючи, як там складно працюється, знаючи, як складно взагалі кудись проїхати, ось ця допомога, вона дуже важлива. Тому що без неї ми не змогли б, мабуть, показувати правду про цю війну. Вірив нашим українським військовим,
І сподіваюся, що не забудуть про Крим. Да, Крым наш. Серед нагороджених і кримчанин Юрій Головашенко. Його частина була в Перевальному Сімферопольського району. Він один з тих, хто під час анексії Криму відмовився здавати зброю окупантам та залишився вірним Україні. Після окупації переїхав з родиною на материк та пішов воювати на схід. Очолював бригаду в Гранітному. Розповідає, з журналістами виробив свою методику. Все слушались. Все нормально, все слушались. Как сказал, так и делали. Я их встречал километров за 15 от того места, где я находился. Пересаживал в свою машину, привозил. Инструктаж, все нормально, все работало. Ну, очень, во-первых, приятно, потому что все-таки это первая наша награда. Вот, да, как бы за наградой не гонимся. Очень приятно, что помнят. Очень приятно все-таки, что как бы оценили труд. Згадали і тих, кого вже немає в живих. Нагороди отримали рідні. Я дуже вам вдячна. Спасибі вам за цю нагороду. Це для нас це дуже важливо. І для мене, і для мого сина, який буде знати свого тата тільки завдяки вам, тільки тому, що ви його не забуваєте. Дякую вам. Медаль отримали близько 50 бійців, героїв сюжетів безпосередньо на передовій, командири, які сприяли висвітленню російсько-українського конфлікту, військові медики, що рятували бійців та допомагали отримати максимально точну інформацію про втрати, а також рядові бійці, які, важачи своїм життям, убезпечували роботу кореспондентів. Наталка Калінка, Асан Емінов, Заман, АТР. Корупція – це спеціальна тема 4-го конкурсу «Стоп цензурі. Громадяни за вільні країни». Свої роботи, а це тексти, плакати, вірші та гасла, надіслали понад 500 українських і закордонних авторів. 20 плакатів сьогодні представили на станції метро «Золоті ворота». Організатори присвятили виставку до Дня журналістики, вважаючи, що корупція і цензура – це взаємопов'язані явища, до того ж, як раніше, актуальні. Під гул ескалатора та за турнікетом у холі станції метро «Золоті ворота» відкрилася виставка плакатів про корупцію. В адміністрації метрополітену вважають, що це хороший привід продемонструвати свою відкритість. Для нас це можливість такої активної співпраці з журналістами, повна відкритість. Нам хочеться, щоб більше людей, оскільки ми можемо охопити як метрополітен велику аудиторію, бачили, дивилися, думали над цим явищем в нашому суспільстві. І ми всі разом робили все можливе, аби воно просто зникло. Однак експозиція в перші часи не дуже зацікавила пасажирів. Тут 20 робіт, надісланих на 4-й конкурс «Стоп цензурі. Громадяни за вільні країни». Крокодил заковтує гроші, ремінь корупції сковує майбутнє, пила підготовлена для розпилу бюджету. Художники спробували показати, як виглядає корупція, простою мовою плаката, пояснити, що це дуже небезпечне явище. Это Виталий Янковый, тоже активный участник наших конкурсов, очень талантливый молодой иллюстратор. И, собственно, он показывает в своей работе, что коррупция, она подобна злокачественному образованию, она просто не дает функционировать организму нормально. То есть мозг, пораженный коррупцией, обречен. Серед робот постійних учасників є і ті, хто вперше відгукнувся на заклик організаторів. Богдан Давидюк – это наш впервые участвующий автор, талантливый иллюстратор. Это, собственно, работа такой круговой поруки. Самих авторів на виставці не було. Багато хто бере участь анонімно. Плакати, вірші, гасла надсилали на сайт «Стоп цензури». Організатори відібрали понад 500 робіт. У нас есть премодерация, потому что у нас никакой нет цензуры, но работы не должны нарушать действующее законодательство Украины. То есть есть работа с ненормативной лексикой, это не всем нравится, это раздражает, мы, естественно, не используем в публичном пространстве. Попереду робота журі. Це і професійні художники та активісти з громадських ініціатив. Співзасновник «Кримсос» Алі Малієв ще не встиг познайомитися з усіма роботами, але знає, що є надіслані з Криму, кримсько-татарською мовою.
Сейчас в Крыму, когда тотально нарушаются, в том числе, права журналистов, когда свобода слова ограничивается и, мы можем говорить, что запрещается на полуострове, то вот такие проекты важны, как построение таких мостов между оккупированными территориями и неоккупированными территориями. Протягом тижня журі належить оцінити роботи. Виставка ж триватиме місяць. Роман Спірідонов, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Більше розповість Ільдар Курцеїтов о 19:30 у наступному випуску «Заман». Будьте з нами. Вдалого робочого тижня. До побачення.